ті давні часи, як бульвар Шевченка називався Бібіковським, в цій будівлі, що позаду мене, функціонувала друга київська гімназія. Цю гімназію побудували в 1854-56 роках в стилі пізнього класицизму за проектом архітекторів Беретті та Шлейфера. Ця гімназія розрахована на різночинців, тому тут навчалися діти різного соціального стану, віросповідання, національності. Тут навчалися Павло Чубинський, автор слів «Ще не вмерла Україна», Ріхард Глієр, композитор, чим ім'ям названо училище в Києві, а також ставищанин Максим Славінський. Максим Славінський пройшов конкурс з-поміж 100 осіб і 17-го на місце. Він склав на відмінно Святе Письмо, російську мову та арифметику. Я був безмежно гордий. Здавалося, всі люди на мене дивляться. Дома мене тріумфально зустріли дівчата і хлопці, а за обідом ми всі їли солодкі і дуже смачні тістечка. Весь день до ночі я не скидав мундира, згадував 10-літній Максим Славінський. Максим Славінський закінчив другу київську гімназію 1886 року. Потім він навчався в університеті Святого Володимира. Цей маленький історичний екскурс я зробив спеціально для вас, ставищани, щоб ви на мить повернулися в ті давні часи, коли Славінський тільки зростав, а потім зі стін цієї гімназії вийшов відомий на всю Україну громадсько-політичний діяч, поет. Ну хіба ви не проголосуєте за петицію? Це мало, це дрібні зусилля, але варті того. Голосуйте за петицію номер 19.